Вітання усім. Тема наступного брифінгу – фестиваль професій для ветеранів АТО. І сьогодні про нього розкажуть Оксана Гаврилюк, голова правління благодійного фонду «Інформаційно-координаційний центр», Родіон Колишко, представник Конфедерації роботодавців України, Вікторія Воронович з Міжнародного альянсу братської допомоги та Олег Барський з компанії «Біхайв». Він є директором компанії «Біхайв». Прошу до слова, пані Оксано, вам слово. По-перше, всім доброго дня. Я вдячна за те, що ви стільки уваги приділяєте такому важливому питанню, як соціалізація наших ветеранів. Власне, на що і направлений є наш фестиваль вакансій, який пройде в Києві уже 25 травня на території Національного музею «Київська фортеця». Яка мета нашого заходу? Звісно, ми, наша команда однодумців, волонтерських організацій, представників бізнесу, які до нас долучились, конфедерації, Федерації роботодавців України, Центру зайнятості Києва, до речі, і, власне, музею. Це думка про те, що ветерани не є проблемою нашої держави. Ветерани є можливістю до реальних швидких змін. Що потрібно зробити для того, щоб ці зміни відбулися? Потрібно повернути їх до нормального життя. Одним із шляхів соціалізації наших ветеранів є їх працевлаштування. Тому у нас виникла ідея провести такий фестиваль вакансій, аби ветерани змогли в одному місці зібратися, а по-перше, поспілкуватися, прийти з сім'ями, тому що концепція нашого заходу – це сімейне свято. Окрім спілкування з роботодавцями, там ще буде прекрасний концерт. До речі, досить відомі гурти українські, такі як Sky, як «Без обмежень». А Христина Панасюк погодилася абсолютно безкоштовно упродовж 4 годин виступати для наших ветеранів і для їхніх сімей. Ось, тому, власне, це цікавий захід загалом. З приводу роботодавців, зараз детальніше спікери, які присутні біля мене, вам розкажуть про свою участь. Я лише хочу сказати, що на сьогоднішній день майже 50 роботодавців, представників різних компаній виявили бажання брати участь в цьому нашому фестивалі вакансій. Це компанії з різних куточків нашої України, вони займаються широким спектром діяльністю, там, починаючи від ювелірних компаній, закінчуючи компаніями з виготовлення меду, чи обробки деревини. Також є досить велика кількість навчальних закладів, які займаються і як перекваліфікацією, так і закладів вищої освіти, які виявили бажання також представити себе на фестивалі вакансій. Серед організаторів я хочу додати, що основними організаторами нашого фестивалю є Міжнародний альянс братської допомоги. Я сподіваюся, що Вікторія Воронович десь добігає і зараз приєднається до нашої прес-конференції. Це благодійний фонд «Інформаційно-координаційний центр», головою правління якого я являюсь. Це також Центр практичної допомоги захисникам України «Аксіус». Це Конфедерація роботодавців України за підтримки Комітету Верховної Ради в справах ветеранів. Ну і, звісно, основним нашим співорганізатором є Національний музей, власне, Київська фортеця, на території якого відбудеться наш фестиваль. Тому запрошуємо також поки що і до співпраці, тому що є час долучитися до цієї прекрасної ініціативи. І я сподіваюся, що такий фестиваль і робота в цьому напрямку, вона буде на постійній основі здійснюватися, такий фестиваль буде щорічний. Зараз хочу надати слово нашим партнерам, будь ласка, Родіону, а потім Олегу. Доброго дня, дякую. Для нас участь і залучення до цього заходу є дуже цікавим і новим досвідом, тому що ми вперше практично беремо участь в такому заході, як співорганізатори. Ми громадська організація, ми, на жаль, або на щастя, не влаштовуємо на роботу безпосередньо, але внаслідок нашого діяльності ми працюємо з органами влади на площадках комітетів Верховної Ради, соціальної політики, з освіти, з тих же самих справах ветеранів, з органами влади виконавчої, Кабінетом міністрів. Можемо донести відповідні позиції, можемо донести виклики і запропонувати рішення, власне кажучи, що які б допомогли от якраз тій меті, яка була оголошена, соціалізації інвалідів, ветеранів. Ми також вважаємо, що це не є проблема, це є реальність, якою нам необхідно жити впродовж багатьох років, і в наших інтересах зробити
так, щоб це життя було комфортним, взаємовигідним і продуктивним. Добрий день. Нам, звісно, все це близько, так як в нашем предприятии есть много людей, которые, скажем так, с Донбасса. Я лично тоже с Луганска изначально. Поэтому также мы считаем, что бизнес в нашей стране и в это время должен быть социально ответственный, как минимум. Поэтому мы, во-первых, хотим действительно этих людей пригласить к нам на работу, так как считаем, что штампы, которые некоторые организации ставят, что участники АТО, скажем так, с ними что-то не то, я считаю, что это неправильно. Считаю, что эти люди, наоборот, больше умеют работать в команде, они, скажем так, дисциплинированы более, и ну, мы с удовольствием приглашаем их на работу. Также мы хотим выступить с инициативой. Сейчас мы заканчиваем проект Академии Бихайв, где мы будем обучать людей правильно вести пчеловодческое дело. Вот. Там у нас есть квота для тех, кто для участников АТО. Это будет абсолютно бесплатно. Мы всех приглашаем к этому обучению. Будут занятия в Киеве теоретические, в Черкасской области, где у нас промышленная пасека, будут практические занятия. Будем давать эту образовательную программу совершенно бесплатно. И они после этого смогут иметь еще одну маленькую профессию. Я буквально ще кілька слів додам. Я хочу сказати, що в Україні зараз більше 300 тисяч тих, хто був учасником бойових дій, це чоловіки і жінки. І на переконання нашої команди в державі має бути розроблений ефективний механізм повернення їх до нормального життя. Аби вони не були тими, хто чекає якихось пільг, можливо, від держави, а які можуть отримати певні можливості розвиватися і бути активними членами суспільства загалом. А ще один наш проєкт «Дім ветерана», який ми плануємо відкрити в Житомирі, і саме є таким адаптаційним механізмом, який ми плануємо реалізувати. І буквально завтра наша команда також у Верховній Раді проводить благодійний концерт для народних депутатів, де ми будемо презентувати з ветеранами і з місцевою владою Житомира цей пілотний проєкт, який стане першим в Україні. Ось, і будемо закликати народних депутатів долучитись до цієї благородної ідеї. Дякую вам. Дякую вам. Колеги, чи є запитання до спікерів? Якщо немає, тоді є декілька запитань у мене. Пані Оксано, конкретизуйте, будь ласка, це на ярмарку будуть представлені вакансії, по суті, в різних містах, різних регіонах України, так? Абсолютно вірно. Вакансії будуть представлені від компанії зі всієї України. І також по завершенню самого ярмарку, розуміючи, що не всі зможуть доїхати на сам захід в Києві, ми будемо планово на сторінці, коли закінчиться війна, на якій створено подію «Фестиваль вакансій для ветеранів АТО», викладати щоденно довідкову інформацію для ветеранів з вакансіями, з контактними даними, з різного роду інформацією, для того, щоб вони могли там певний час ознайомлюватися і в своєму місті, в своєму регіоні працевлаштуватися. Та, і ще уточніть, будь ласка, зі скількох приблизно сфер будуть представлені вакансії, якщо є вже така інформація на даний момент? Сфер дуже багато. І так, як я вже назвала, там починаючи IT-компанії, ювілі вірні будинки, це і агросфера, там рослинництво, тваринництво, це от виготовлення меду, бджолярство, це і охоронні компанії зі всієї України, тобто спектр там широченний. Скажіть, будь ласка, це українські компанії, чи є деякі учасники, які юридично або фізично знаходяться за кордоном? Ні, це українські компанії. Дякую вам. Дякую за ініціативу, в тому числі, просто як представник суспільства. На цьому будемо завершувати. Дякую вам.